Так у новий раз бачу. Ну чого? Давай же тебе протвориться. Тепер караваю мой раю, я ж тебе придибав. И конец уже. Хорошо записується. А еще? І ще? Як ми каравай месили, может быть. Не навчите себе дівки ще З тим тістом, І так? тісто в піч не сума баба за чаю вілками в піч саджала. Сіна женіла. А тоді нас усіх ще за стол, да горілки, да поштує, а тоді вже ми співаємо, що хочемо. А ножі схрещували? Ні. І не цілувалися навхрест? Ні. Ні, нічого, нічого. А як посадили за стол, так в печь посадили? Ну, його валили. Посадили, а когда уже посадили? Ну і А посадили. тоді на за стол ось горілку встановлює віно і п'ять, скільки хочеться. І співайте. Давайте, що А як хочете. винімали вже із печі, щоб А винімали, ми вже не знаємо, коли на винімали. Ми пошли ж уже, не ж ми не ждали, поки каравай буде.